На центральній вулиці під феєрверки, бій головних дзвонів країни або ж у купальнику на пляжі. Ось так, на перший погляд, незвично для нас, проте своєрідно для іноземців відзначають Новий рік за кордоном. Поринути у новий святковий вимір цьогоріч доведеться і деяким українцям. Через війну вони вимушено опинилися за кордоном, тож зустрічатимуть головні свята року далеко від батьківщини. Разом із ними у передноворічну подорож світом відправимося і ми. Це свято об'єднує всіх жителів планети. Новий рік відзначають у кожній країні, проте традиції святкування відрізняються. Дніпрянка Олександра, яка з початком війни опинилася у Британії, вже помітила певні відмінності. Отличия між Україною і Британією дуже значительні в плані відмічання. Во-первых, як ми вже знаємо, здесь важливіше Рождество, ніж Новий рік. Це раз. Во-вторых, на Рождество здесь прийнято собираться всей семьей. Есть определенные блюда, которые нужно готовить. Есть определенные десерты, допустим, рождественский пирог. Ще однією цікавинкою для українки стали святкові традиції, а саме обмін новорічними листівками. Ними британці вітають один одного вже 200 років поспіль. У переддень свята свою листівку отримала і Олександра. Однак новорічного настрою вона аж ніяк не додала. Дуже тяжело від того, що вся твоя сім'я знаходиться в другій країні, що вони не з тобою, що ти не з ними, що ти не рядом. Дуже хочеться зустрічати Новий рік вдома. І хоча Олександра цьогоріч планувала пройти повз Новий рік, однак невеличкому святу по-українськи у Британії все ж таки бути. Не відмічати, як ми звикли, але якусь бутилочку шампанського і бутерброд зробити – це само собою. І, звісно ж, загадывать желания, новогоднюю ночь, писать на листочки, сжигать, бросать шампанское, выпивать. Немає новорічного настрою і у дніпрянки Марії. Чи то через те, що свято відзначатиме на чужині, чи то тому, що на Новий рік обіцяють 30-градусну спеку. Адже головне свято року Марія зустрічатиме в теплій Австралії. Дуже незвично в такій атмосфері святкувати, без снігу, як ми це звикли робити. І тому ми якось особливо цього року не готувалися, якихось особливих прикрас не робили. Зазвичай ми вдома встановлюємо велику ялинку, прикрашаємо квартиру, робимо декорації якісь, але цього року ми вирішили якось це все пропустити. В Австралії, як і у Британії, перевагу має Різдво. Однак ще з початку грудня вулицями міста вже прогулювався Санта і дарував дітям цукерки. А магазини були заставлені різдвяними прикрасами і подарунками ще з осені. Місто почали прикрашати десь на початку листопада. Встановили на центральній площі ялинку, також у центрі є якісь прикраси. Тут у районах люди дуже люблять влаштовувати такі змагання між районами, між домами, хто найліпше прикрасить свій двір. Марія каже, навіть зі святковою атрибутикою відчути атмосферу Нового року важче, ніж в Україні. Та й настає він в Австралії на 7 годин раніше, ніж вдома. Однак підійматиме келих шампанського за Новий рік та перемогу дніпрянка за українським часом. Ми все ж таки будемо святкувати наш традиційний Новий рік, напевно, зберемося з друзями. І, звичайно, не обійдеться справа без олів'є і якихось інших ще наших традиційних страв. А от не відчувати прихід свята у Америці майже неможливо, ділиться Єлизавета. Тут ледве не кожен куточок кричить про Новий рік. Різдвяні віночки на дверях будинків, шкарпетки для подарунків на каміні і кожен сантиметр міста у гірляндах. Американці починають готуватися до свят ще в листопаді. Дуже багато хто вже 25 листопада прикрасив свої будинки. Вони надзвичайно гарно виглядають, особливо ввечері. Дніпрянка каже, Україна і США – країни, які розділяє не лише океан, а ще й відмінність у традиціях. І до деяких звикнути важко. Тож Єлизавета дотримуватиметься українських. Вони не роблять нічого з того, що робимо ми. А вони не слухають нашого президента. Вони не чекають бою курантів, не загадують бажання під бій курантів, не пишуть свої бажання
на листочках та не спалюють їх. Ми будемо святкувати Новий рік з нашим українським готелем. Майже 15 мільйонів українців зустрінуть 2023-й не на батьківщині. Та більшість все ж загадає бажання наступного року повернутися додому. І не звикати до чужих традицій, а насолоджуватися рідними. Дар'я Пшениша, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий».